Це проєкт «Моя суперродина», де яскраві українські сім'ї змагаються за звання найкращої та приз 25 тисяч гривень. Цього тижня учасники вже встигли побувати в родині Діани та Андрія та побачили зворотній бік життя без стереотипів. Тобто ти живеш в срачу? Боже, тут якась мошка літає. Пліснява. Ти не боїшся, що у вас таракани заведуться? От коли заведуться, ми з'їдемо. Це реальна антисанітарія. Відвідали родину з Закарпаття та з'ясували, які підводні камені чоловічого декрету. У нього немає своїх грошей. Тобто не копійки. Йому не треба своїх грошей, того, що Саш, що треба, я все куплю. Ой, ти взяла його яйця та поклала до себе до скриньки. Побували в родині сексоголіків та дізналися справжню причину безвідмовності Інни в сексі. Я працювала на двох роботах, без вихідних. А потім в моєму житті з'явився Паша, як можна взагалі не працювати. Проводити той час з донечкою, який я втратила. Сьогодні гостини у родині, де виховуються прийомні діти. Я Гепнер Марина, мені 42 роки. Моя родина – це я і мої діти. Донечка Женя, їй 14 років, і син Калюня, йому 13 років. Хоч діти в мене прийомні, але ми найрідніші у всьому світі. Я вас люблю дуже-дуже. Я пам'ятаю, як мама з татом прийшли в дитячий будинок. Я серцем відчула, що це буде моя мама. Мені вона сподобалась тим, що вона була кучерява і дуже весела. Я був радий, що нас мама забере. Пам'ятаєте, як перший раз наряджали ялинку? Так. Мандаринки. Навіть мандаринки, а в тебе червоні твої штани. Коли діти з'явились в нашій родині, було важко. Діти були як вовченята, тому що дітьми ніколи не займались. Я доклала багато зусиль, а також своєї любові. Я завжди вірила, що мої діти будуть найкращі. Чи легко виховувати двох прийомних дітей, учасники вже готові розпитати у самої Марини особисто. Дівчатка, привіт! Привіт! Тебе гарно. Дякую. Мені дуже сподобалася її квартира. Ремонт, гарненько, чистенько. Реально, в інтер'єрі нема нічого лишнього. Я б в такому не жила. В синіх лікарняних тонах. А скільки тут кімнат? Дві кімнати, гостина, кухня. А це твоя квартира чи ви знімаєте? Ми з чоловіком її купували. Ще в 2011 році. Зараз я з дітками живу вже 3 роки. А чоловік де? А ми розійшлися 3 роки тому. А що це був Марини за чоловік такий, що лишив її з 2 всиновленими дітьми? Проходьте, дівчата, будь ласка, до вітальні. Дівчатка, я вам каву зробила, брауні для вас. То ти сама пекла? Так, так. Молода. Так ваші ранки починаються завжди. Ти готуєш? Взагалі, готую дома я. Але ж потихенечку діти готують сніданки. Я їх привчаю до самостійності. У тебе, кстати, дуже чисто вдома. Так все вилазено, що мені здавалося, що не можна не де там. Це клінінг чи це ти сама? Клінінг – це мої діти. В смислі? Ну, я їх привчаю. Ти так називаєш клінінг? Ні, ну це я шуткую. Вони дуже круто вилазили квартиру, я тобі скажу. Я собі зразу представила цих дітей на колінах з щітками, як вони це все драють. Це експлуатація дитячого труда. Ну, а вони самі хочуть? Ні, вони не хочуть, це точно. Тобто стоїш над ними і контролюєш? Замотивовані. Я їм даю, а в основному гроші. Скільки? Та 100 гривень даю. Я би не старалася. Ні, це обов'язок. Але зі 100 гривнями це може бути гарне прибирання. Це мене, якщо чесно, обурило. Мені прям трішки шкода стало тих дітей, бо я вважаю, що вона їх, напевно, змушує. Так, я дітей заставляю. В такому віці, ну, ясно, вони не хочуть цього робити, але є правила, вони повинні дотримуватись їх. Тобто ти не прибираєш зовсім в квартирі? Так, так. Зручно. Класно ти влаштувалася. Дівчата, пригощайтеся, будь ласочка.
Дуже смачно. Ну, дуже смачний такий брауні був. Я таке навіть, ну, слова не знаю, не те, що готувати вмію. Скажи, будь ласка, як так сталося, чия була ініціатива взяти дітей з дитячого будинку? Ну, ми хотіли дітей, але, ну, у нас не виходило. І потім, коли ми вже прожили років 9, я сказала, що давай візьмемо діток. Ну, він підтримав. Це для мене було порівняно з тим, що мені сказали: вітаю вас, ви вагітна. І потім були курси прийомних батьків. У нас ще тренери приїжджали в гості, вони дивились на наші умови. Чоловік кожного разу ходив з тобою? Ну, звісно, ну ми як партнери. Це наша спільна відповідальність, бажання наше спільне. Ну, молодець чоловік, напевно, вони разом дійсно хотіли дітей. Але цікаво, чому він потім її кинув з дітьми. А кого ти більше хотіла, хлопчика чи дівчинку? Ну, мені не важливо це було. Ми хотіли одну дитину до 5 років. А як так сталося, що ви обрали дві дитини? Нам сказали, діти – це не магазин. І ви не прийдете і не скажете, я хочу блондина з блакитними очима. І через місяць мені телефонували з міського центру дитини і сказали, є для вас дітки, брат і сестра, 6-7 років. Вони не було такого, в смислі двоє, ми тільки одного хотіли. Ні, зовсім не було. Брата і сестру не можна розлучати ні в якому разі. От одного важко, знаєш, піти на таке рішення, тут зразу двоє. Це говорить про її сміливість, про її характер, про її впевненість. А ти хотіла зразу дізнатися, а з яких вони сімей, які батьки? Нам розказали. Це неблагополучна сім'я, мати зловживала наркотиками, батько зловживав алкоголем. Ти не боялася, що це гени, це може передатися? Гени – це колір волосся, колір очей, це ніяк не впливає на їх залежності. Нам сказали, що можна організувати зустріч, але нам не можна було зовсім фіксувати погляд на них. Так. Як це? А чому так? Ну, тому що там дуже багато дітей, і коли приїжджають пара, то кожна дитина думає, що це за нею. В мене були мурахи. Ну, це дуже так боляче, ну, уяви. Отак от дітки всі дивляться так, і думають, це за мною, напевно, все, я звідси поїду. І кожен раз, ну, це приїжджають не за ними. Це ж Ми подивилися на цих діток, боже, вони мені так сподобались, я прям не можу вам передати. Коля сидить отак, я ж його вже бачила на фото, тут я бачу, який він. Потім я та Женю побачила, вона гризла ручку, бо мені так хотілося на них дивитися, але, дівочки, блядь. Я зараз із-за вас буду плакати, я не збиралась. Вона про них розказувала, ніби реально вони її ріднесенькі, ніби вона їх народила. Отак от прямо, що от вона їх і полюбила, і дуже вони їй понравилися. Це мої діти. Угу. Я прям відчувала це. Коли мені подзвонили і сказали, так, діти погодились, я була така щаслива. Ну, двоє дітей просто це дуже велика фінансова відповідальність. Ми були готові. Мій чоловік займав посаду начальника економічного відділу в «Енергоатомі». Я теж була провідним інженером. А ти покажеш нам їхню кімнату, як вони зараз живуть? Звісно, давайте пройдемо. Ось їх кімната, дівчатка. Ого, велика кімната, слухай. Ой, клас. Дуже гарно. Ми дуже старалися. І коли Коля ліг в своє ліжечко, він сказав, мам, в мене ніколи в житті не було такої постільки. Ось так. Це дуже мило. Так. Велика, нормальна дитяча. У кожного, знаєш, свій куточок. Ти можеш показати фотографії дітей, коли ти з ними познайомилася, з дитячого будинку? Так. Вони такі бідненькі, маленькі. Вони були мені схожі на домовят. Волосся таке розтрьопане, одяг такий страшний, такі занедбані, запущені. Хлопчик посміхається, а дівчинка якась така дика. Ти розуміла, з якими труднощами ти реально зіткнешся, якщо це діти з неблагополучної родини? Я розуміла. Я вчила їх уже вмиватися, чистити зуби. Вони не вміли вмиватися? Їми не займалися. Ну, я собі зразу уявила, це ж яке страшне в них було минуле, яка в них була сім'я, що батьки їхні не навчили таких елементарних речей, як гігієна. Що саме важче для тебе було? Навчання. Вони не знали ні кольорів,
Як це не знали? Не рахувати. Вони не знали алфавіт. Вони не вміли читати. Тобто в 6-7 років дитина не знає елементарних речей? У них була підзапущеність. Женя мені казала, мені ніколи це не знадобиться. Навіщо мені вміти читати? Ми просто працювали, дуже наполегливо працювали. Боже, яке терпіння має ця жінка просто. У мене такого терпіння нема. Марина – герой для мене. Тобі важко було, от реально? Я дуже сильно втомлювалась. Я плакала. А чоловік що робив? Чоловік? Він нас возив. Ми ходили там на пікніки. Але ж чоловіки зазвичай якось в стороні. Ти йому давала змогу взагалі проявитися? Чи ти просто на себе це все перетягла? Ні, я його просила. Вже в мене була як істерика. І я кажу, а чого ти лежиш? Ну чого ти лежиш? Він мені казав, а ти неправильно мене просиш. Треба, жінка по-іншому повинна просити. Моляти його? Ну, він же ж розумів, що ви берете дітей з дитячого будинку. Він же ж був готовий до цього. Ви обидвоє прийняли рішення їх взяти, а тут, виходить, Марина сама з тими дітьми. Ну, це якось неправильно. Мені здається, що мій колишній чоловік не захотів далі нести відповідальність і пішов. Це було для нього найлегше рішення. Він живе своє життя, нібито в нього ніколи не було дітей. Попри всі складності, з якими ти зіткнулася, ти ні разу не пошкодувала? Ні. Я ні разу не пошкодувала, тому що це мої діти. Я хочу дітей, я хочу бути мамою, я хочу подарувати їм тепло, затишок, ну, я хочу подарувати їм родину. Я взяла за дітей відповідальність, для мене вже немає зворотнього шляху. Я вірила, що все буде. Просто мені потрібно завжди працювати. А де твої діти зараз? Ну, діти зараз гуляють. Ти нас познайомиш ну, з ними? Ну, звісно. Пішли. То я собі просто представила ваші гнилі зуби Мауглі і думаю, що нас зараз чекає. В татуханах якихось, з розовими волосами, з пірсінгами в носі, з півасіком. І тут я дивлюся, приходять діти. Ну реально два ангелочка. Ми вже так хотіли познайомитися з вами. Мене Коля звати. Мене Женя. Приємно. Скільки вам років? 14. Мені 13. Дітки були наскільки світлі, милі, надзвичайно доглянуті, гарно вдягнуті. Як вам живеться з мамою? Добре, дуже добре. Мені також дуже добре. Я дуже щаслив, що в мене така мама є. О, це дуже круто. Мама строга у вас? Інколи, так. Коли не прибираєте? Ну, так. Мені якось правило не подобається прибирати в санузлі. Ну, мені також, я тебе розумію. Ну, вони повинні про себе дбати. Ми повинні прибрати на кухню, загружати посудомийку, прибирати квартиру, прибирати свої кімнати, застеляти своє ліжко, слідкувати за котом також, готувати сніданки. Ну, приходиться це робити, то якщо ми не зробимо, то буде якесь покарання. Ну, я виховую, розумієш, свого хлопчика, що якби хай баба все робить замість нього. Якщо дитина там не ввімкнула позодомину машину і не має чистого посуду, то на слідуючий день теж чергування, як покарання. Мама для дітей має бути більше як подружка, а не ніби як якийсь наглядач СІЗО, і вони бояться додому зі школи йти, бо знають, що їх чекає вдома прибирання. А які ще у вас є правила? Гуляти до як темніє. Там зимою буде до 7, зараз до 8. А твої друзі до якої гуляють? До 12-ї там. А тобі не образливо? Ну, хотілося б. Господі, у мене малому 6 років, він у мене в дворі, отвічаю, до 11 гуляє. То це що, погана мама? Ще правило лягати спати. Скільки у вас? У 12-й хоча б. 10! Як мені сказала лікар, діти повинні лежати в кроваті в 21:30, а в 22 вже спати, щоб вони були не нервні, а нормальні. Мені здалося, що Марина дуже така строга мати і, можливо, навіть трішки холодна мати. Вона стояла як директор. От я, вона, знаєш, там головна, ай-яй-яй, щоб вони там нічого поганого не сказали. А в телефоні можна посидіти? По нормах дитині можна сидіти 3 години в телефоні. 3 години. Ну, у нас батьківський контроль, так що вони сидимо. Ти мені довіряєш? Контролюю, щоб вони не дивилися дорослий контент. Жорстка мама. Це не про дитинство. Я вважаю, що дітям треба давати свободу на 100%. Так формується особистість.
того, що він буде сам вибирати, що він хоче. Вони в мене, ну, розумні. А діти? Ви розумієте, що це от вам так буде гарніше, так, краще? Так. І ви не проти? Більше проти. Я категорично проти. Я дуже хочу свободи більше, мені правила мами напрягають. Було таке, що прям сильно вибісило. Хотіла з дому піти там. Щоб вона мені все розказала. Ага. Я буду жити в паркінгу, а де ти будеш їсти? А я буду купувати отель, а де ти будеш купатися? А я буду ходити там, куди я ходила, на басейн. Я дивилася на цю Женю і в її поведінці бачила себе. Мені так само забороняли все. І просто в один момент дійшло до того, що я реально втікла з дому. Ну, я думаю, що якщо мала хотіла піти на паркінг жити, то мамка її довела своїми дурацькими правилами. Я мама така, яка напрягає. Ти можеш не напрягати? Я, будь ласка. Ні, я не можу. Я їм завжди пояснюю, що я, якщо б вас не любила, ви б гуляли, сиділи в телефоні, і мені було б пофіг. Вижили, не вижили, незважаючи на правила, в нас є дуже теплі, дружні стосунки, близькі. Їй здається на зараз, що вона знає все в цьому житті. Краще за мене, звісно, але функція мами – не дати зійти з шляху. З однієї сторони, я вважаю, що Женя повинна бути вдячна Марині, тому що вона її спасла з того пекла. А з іншої сторони, можливо, Марина і устроїла їй то пекло, понімаєш? Тому тут як би два варіанти, я не знаю. Ну, правила, бачиш, я думаю, що все-таки мають бути, але щоб їм воно не було наскільки в напряг. Ну що, дівчата, підемо в квартиру і вже там продовжимо. Так, ходімо. Як ви вчитесь? Добре. Може, покажете нам ваші оцінки? Так. У Колі тут українська мова – 7. Література українська – 8. У Жені біологія – 10, географія – 7. Ну, я би сказала, вони добре вчаться. Так. Найнижча оцінка в тому таблі була 7. Він, у мене 7 була найвища, напевно, оцінка. Це мої зусилля саме тому, що я їх заставляю. Ти контролюєш їхні оцінки? Я контролюю, звісно. Марина саме за рахунок оцінок дітей самостверджується сама. Як гарна мама, начебто. Марин, можна ми поговоримо з дітьми твоїми наодинці? Звісно. Мені було дуже цікаво поспілкуватися з дітьми без Марини. Яке у вас було дитинство у минулій родині? Тяжке. Ми жили як самі, я за Колю відповідала. У нас була прабабуся, вона там кормила все таке. Якщо б не вона, то ми б, напевно, і не вижили. А яка ваша мама була? Ну, ми її не сильно пам'ятаємо, тому що вона з нами дуже мало часу проводила. Ну, вона гуляла і вона була наркоманкою. Боже, це наскільки страшно було чути. Волосся дибом. Я ледве стрималася, щоб не заплакати. У вас є фотографія вашої мами? Можете показати? На превеликий жаль, я не побачила ні одної фотографії, де їхня мама з ними. Але постійно з якимись іншими людьми. Ти згадуєш її зараз хоча б? Ні, не згадую. Ну, мені якось здається, що я в цій родині з мамою тут народилася. Вони зараз щасливі, розумієш? І тому вони, напевно, з легкістю це все згадують і розповідають. Це заслуга Марини. Вона їм дала ту любов і показала, вони в правильній сім'ї. Ви пам'ятаєте, як ви перший раз побачили Марину і Максима? Вони дуже були добрі до нас. Мені вони дуже сподобались. Коли вони вже йшли додому, то я сказала своїм друзям, що це будуть мої батьки. Так? Ти це так відчувала? Так. А як давно батьки розійшлися? 3 роки назад. Мама його вигнала, чи це було спільне рішення? Вони разом вирішили, вони сварилися. Мама це робила для стосунків. Ну так. Мама терпіла, прощала його. З якої причини були сварки між татом та мамою? Багато було там, коли тато нас морально знищував, і мама заступалася за нас. Татові це не подобалось. Морально знищував? Більше як ругав нас. Що він вам казав? Типу, ти ніхто, ти не можеш мені там щось казати. Він перед друзями от завжди добрий, показує себе гарним татом, а от, наприклад, сідаємо вже в машину і зразу
починає щось скандалити, психувати за те, що він ще за кермом. Він починає газувати, сигналити, на нас кричить. І мені це дуже якось страшно було з ним їздити. Він, виходить, зривався на вас? Так. Козьол. Я зрозуміла, що це якась неврівноважена психічна людина. Ну, якось би стати спокійніше. А мамі дуже добре. Не відчували, що він вас любить? Ну, в нього така любов, що не сильно відчувається. Він поводив себе як нарцис, по моїй думці. Це людина, яка себе більше всього любить, про інших не думає. Ми для нього як пусте місце. Тому що він нічого не робить, щоб з нами спілкуватися. Ці діти і так травмовані. Вони вже колись потеряли батька, і тут знову вони його вроді би мають, опс, і опять він їх кидає. Ой, чесно, ви мені дуже сподобались. Ви реально от класні діти. І ви дуже сильні. Я вважаю, що у вас все в житті буде круто. Можна ви собі? Ти дуже позитивна і симпатична дівчина. Дяк. А ти дуже мужній. Ти будеш мамою на полі. Ти вже є мамою на полі. Дякую. Після розмови з дітьми у гостей виникло ще більше питань до Марини. Ми поговорили з дітьми, вони в тебе дуже класні, це твоя заслуга. Але в нас є питання щодо батька. Ми дізналися, що він кричав на них, сварився. Вони не згадали жодної доброї емоції, зв'язаної з ним. Ну, а чому у них така реакція на нього? Ну, в нього складний характер. Скільки років ви були разом? 14 років офіційний шлюб. Знайомі за 16 років. Мені було 24, а йому було 33. І у вас завжди були такі сварки? Ми достатньо довго жили, дуже щасливо, подорожували удвох. Він мене навчив кататися на лижах. З часом почався якийсь моральний пресинг, просто знецінювання. Я не відчувала його любові. І навіть коли там його друг мені зробив комплімент, я йому кажу, а мені Саша зробив комплімент. А він такий, і ти йому повірила? Це жахливо дуже. Я не знаю, вона вроді би на вид така розумна жінка. Для мене це було дуже, знаєш, дивно, що якийсь чувак такий міг їй просто затьмарити її розум. Коли мені було 30 років, мені діагностували рак. Ось і... Так, тільки не починаю це. Прошу тебе. Рак чого? По-жіночому. Дітей я мати більше не зможу. Я була в шоці, тому що 3 роки до цього в мене мама померла від раку, і я якось попливла. І подзвонила йому, у мене рак. Ну і він мені сказав, що і що ти будеш робити. І з цього, що ти будеш робити, я зрозуміла, що я буду боротися сама. Від нього підтримки я не отримаю. Ви якось обговорювали ваше лікування? Це має бути хіміотерапія, я не знаю. Ти... Ні, взагалі він просто подумав, що я справлюсь і все. В нього робота була пріоритет. А фінансово допомагав? Ні. Як ні? Не давав грошей? Ні. Папа віддав всі гроші, які в нього були. І якщо б не було тата, я не знаю, то я б померла. Для мене це був просто взрив мозга. Це було одразу зрозуміло, що тікай від того чоловіка. Я їхала до тата, там вже переживала всі ці 6 курсів хіміотерапії. У мене було довге волосся, і я стала лиса. У мене не було навіть брів. Яка у неї сила волі, наскільки вона хотіла жити, що вона це все пройшла, і мені настільки стало за неї обідно. А чоловіка поруч не було? Ні. Потім, коли вже відбулася операція, йому на роботі колега сказала, а що ти тут робиш? І він, як Д'Артаньян, схопив чемодан і поїхав. Така щаслива була, що він приїхав, що я навіть ходила, йому перчик розігрівала, щоб він покушав. Я продовжувала навіть після операції про нього піклуватися. А він ще був в шоці в повному. Це наскільки треба було, я не знаю, себе знецінити. І він же лишився з тобою, щоб тебе підтримувати. Побув він зі мною 1 тиждень і поїхав. Почав фінансово допомагати? Ні. Ну, для мене це було дивно, тому що коли хворіла моя мама, папа завжди був поряд. Ну, завжди. А в тебе були думки, що от треба лишити цього чоловіка, і він взагалі не гідний тебе, щоб ти була з ним? У мене думок таких не було, тому що я хотіла бути з ним. Я його дуже сильно кохала. І навіть на це я закрила очі. Він для мене був більшою цінністю, ніж я сама. І ви продовжили жити разом? Так.
сильно-сильно кохала. Мені навіть здається, що це була якась хвороба. Любовна залежність. Мені захотілося в той момент от потрясти нею, знаєш, і сказати: «Альо, очнися». Жила далі з ним. Ти дура? Ні. Ти розумієш, що це така ситуація, яка показує, що ти з ним по житті, він ненадіжна людина. І він тебе, виходить, киданув. Мабуть. Як партнер, як друг, як чоловік. Ну, типу, це предательство. Ця ситуація тобі не відкрила на нього очі? Ну, я не хотіла бачити цього. Я його любила сильно. Я відчула чомусь себе винуватою, що я тепер не зможу йому народити дітей. А чия була ініціатива розійтись? Розійтись була його ініціатива. Якби він не наважився піти, ти би терпіла далі його? Я навіть вдячна йому, що він розлучився, тому що я б не наважилась. Після розлучення мені було дуже важко. Я ще любила свого чоловіка, тому для мене це була втрата. Я звернулася до психолога. І 10 місяців я ходила на терапію. Вона сильна, але в той же час вона дура. Хоча б от скільки вона пережила, вона от все одно взагалі нічого не поняла. Настав час вечері. Гості зможуть оцінити кулінарні здібності господині. Дівчата, я для вас приготувала такий закусочний столик. Ти все сама робила? Все сама робила. Навіть рибу солила сама. Ого! Так. Дуже смачно. І пів стола я з'їла. Марина Газдиня, от, люкс. Якщо хтось дивиться це шоу, пригляніться на неї. Вона жінка вільна. Марин, я так зрозуміла, що 14 років твого життя головною людиною для тебе був твій чоловік. Ну, так, я була жінка, яка дуже сильно кохає. На зараз в мене є головний чоловік, це мій батько. І я відчуваю дуже сильно, як він мене любить і приймає такою, яка я є. А чому зараз немає з нами твого тата? Тато живе в місті Енергодар, це місто зараз в окупації. І 2 роки ми вже не бачились, я дуже сильно за ним скучила. Можливо, ми зможемо якось зізвонитися з ним, поговорити? Ну, звісно. Давайте спробуємо. Привіт! Нормально? Так, привіт, як ти там? Нормально все. Так, у мене сьогодні гості. Хочу з тобою поспілкуватися. Дуже добре. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви, до речі, дуже схожі. Вона моя дочечка, тому і похожа. Такий, блін, симпатичний собі мужик. Від нього, ти розумієш, от просто лучі добра ісходять. А як вам зараз там живеться в окупації? Як ви думаєте, коли кругом з автоматами ходять, це ужас. Я живу в місті, захотіли так і творять. Я дуже переживаю за тата, але я не втрачаю надії, що зовсім скоро ми побачимося. Розкажіть, будь ласка, нам трошки, от яка у вас була родина? Сім'я у нас була дуже дружна. Дітками займалась мама. І я приїжджав додому, у нас завжди було чистенько, уютненько. Мені дуже подобалось. У вас була така дисципліна в родині, от як у Марини зараз? Мама їх строгості держала. Так у мене. А які у вас стосунки були з вашою дружиною? Ми прожили більше 30 років. Дуже любили друг друга. Він дуже так ніжно розповідав про свою родину, про свою жінку. Скажіть, будь ласка, а як ви поставилися до того, коли дізналися, що Марина хоче взяти діток з дитячого будинку? Я просто щасливий, безумно був. Я знав, як вона любить діток. Я дуже їх люблю. Це мої внуки. Уже більше 2 років ми вже не бачили. Безумно скучаю за дітками. Ти на нього дивишся, от ідеал чоловіка. Бережіть себе і тримайтеся. Дуже дякую. Цілую тебе, люблю дуже сильно. Дякую тобі. Просто ти в мене найкращий. У Марини дуже класний батько. Я б собі такого хотіла. Бо в мене такого не було. Мені дуже сподобалась твоя сім'я та тато. Тато – це взагалі от щось чимось, якщо чесно. Що тобі, знаєш, сказати, повноцінна сім'я – це не коли є чоловік в домі, а це коли всі члени сім'ї підтримують один одного, люблять і поважають. Коли любиш не тільки ти, а люблять і тебе.
Зараз я вже чітко розумію, що мені в житті потрібно. Так, я хочу вже кохання, я вже готова до кохання. І я вже чітко розумію, який чоловік мені потрібен. Щоб він був морально зрілий, добрий, рішучий, впевнений. І я хочу, щоб він зі мною переживав не тільки радісні моменти, але й важкі моменти життя. А ми тобі бажаємо щастя. Дякую. Думаю, що хтось її з телека замітить і точно її напише. А як оцінять учасниці гостини у прийомній родині? За добробут родині Марини я ставлю 2. Тому що прибирання, чистота в квартирі – це експлуатація дитячого труда. За стосунки родині Марини я ставлю 3. Мені не подобається метод її виховання. Вона занадто вимагає від них дисципліни, і цим вона руйнує свої зв'язки мами і дітей. В категорії гостинність я родині Марини кладу 5 балів. Зранку кофем пригостили, печиво напекла, вечерю накрила. Мені сподобалися вони. 5 балів. Настав час фінальної зустрічі. Сьогодні представниці родин нарешті озвучать усі свої оцінки у 3 категоріях. Гостинність, добробут та стосунки. Я дуже хвилююся перед сьогоднішньою зустрічю. Я не знаю, що очікувати від дівчат. Я, звісно, нервувала перед фіналом. Я розумію, що наша родина суперкласна, але що там у дівчат в голові, я не знаю. Можливо, вони нам оцінки занизять. Дівчатка, привіт! Привіт, привіт! Привіт! Я не переживаю, впевнена в своїй родині. Гарненька, сьогодні. Дякую. Святкова сіра. Сіра, моль, класична. Яка мамину шубу погризла. Дякую тобі. Ти зазвичай робиш такі собі компліменти. Навіть не здивована. В мене свій смак, в неї повна відсутність. Боже, привіт! Я взагалі сьогодні просто звізда. Я вважаю, так і має виглядати переможниця. Справжня Барбі. В тренді? Да, в тренді. На знайомстві вона така була матюра. Зараз я побачила в ній прям жіночність. Мені сподобалось. Ну, я впевнена, звісно, що я виграю. Ну, зараз ти побачиш оцінки. Діана якраз буде саме з тих, хто занизив 7 оцінки. Ну, давайте я буду дивитися. Як оцінили учасниці гостинність у родині Марини? Інна та Павло поставили 3. Так. А чого? Ти просто казала, що ти багато часу витрачаєш на готування, і я чекала, що ти чимось здивуєш. Я тебе пригостила кавою та своїм фірмовим брауні. Ну, тому за брауні я поставила. Я не бачила того рецепту, чи вона його готувала, не його смачний, ну я поставила гарну оцінку, дякую. Кава була холодна. Так, наступна категорія – добробут. Діана та Андрій, Діана, ти просто стерва, я… Та ну ні, в тебе діти замість клінінгу. Ні, в мене діти не замість клінінгу. В мене діти, які мають свої обов'язки. І я вважаю, що це дуже-дуже важливо для дітей. І діти, яких я привчаю до порядку. Я дана цим дітям, щоб вести їх по правильному шляху. Я навіть не знаю, що очікувати далі. Дівчата, стосунки. Діана та Андрій. Я здивована. 2. Сама справедлива оцінка, я вважаю. Пояснюю, чому. Ваші стосунки з дітьми були такі, начебто ти директор, а вони твої учні. І ти їх завжди свариш, там, ругаєш, якщо вони там якось не так себе поводять. Чому дитина хотіла піти жити на паркінг? Діана ніколи не звала моє взуття і не пройшла мій шлях. Тому вона зовсім не знається на цьому. Я вважаю, що коли ти станеш мамою, то ти переглянеш свої... Я не хочу бути ж мамою, я ж казала, не дай Боже. Але якщо ти станеш мамою, то ти будеш вважати по-іншому. Мені гидко було все це слухати, тому що людина не розуміє. В неї ще немає досвіду. Ну все, дівчата, давайте я буду тепер дивитися оцінки. Давай. О, щось я переживаю за твої оцінки. А, ось, де хуйня. Да-да. Які оцінки поставили учасники родині Інни за гостинність? Олександра та Віктор – 3. А чому 3? У мене ж вроді би прибрано було.
Ну, прибрано це, звісно, добре, але ми прийшли. Так. Ти нас кавою, як Мариночка, не пригостила. О, абсолютно. Я підлизала. Неважно, це реально зараз так і є. Ти не запропонувала ні каву, ні води, хоча водичку б абсолютно... Водичку я пропонувала всім, можливо, не знаю, ти прослухала. Можливо, я прослухала. Мені ніхто водичку не пропонував, може вона мене недолюблює, звісно. Добробут. Знову дівчата солідарні. Оцінки 3 – це непогано. Мене лише смущає те, що все робить чоловік, все сплачує чоловік. І в нього є така думка, якщо що, тебе кинути. Я б хотіла, щоб ти була реалізованою фінансово, для того, щоб якщо що, ти і твоя дитина не залишилась на вулиці. Що вона буде їсти без Паші? Де вона буде жити? Чим вона буде займатись? Ну, типу, хто її буде отримувати? Що дівчинка, якій 27 років і не було нормальних стосунків, може мені радити? Це наче яйце курку учить. Стосунка. Ага. Діана та Андрій – одиниця. Максимально справедлива оцінка. Якщо б я оцінювала родину тебе і доньку, я поставила 5. А якщо я оцінюю тебе, Пашу і доньку, я поставила 1. Тому що він зайвий у цій родині. Ні-ні-ні, все, я так не дозволю спілкуватися. Я думаю, що вона просто получать від нього, якщо не буде його захищати. На кухні я на тебе наїжджала прямим текстом, і він стояв, ухмилявся. Він, якби тебе любив і цінував, він би мав мені закрити рот і сказати: «Слухай, не ображай мою дружину». Він ухмилявся собі тихенько, а ти плакала. Ти нам обіцяла, що ти подумаєш за ваші стосунки з Пашою. Ти подумала? Ви разом з ним? Так, ми разом. Я розумію, що Паша – це моя людина, і я хочу будуватись з цією людиною сім'ю. А чому ти з ним? Тому що в нас насамперед є кохання, є та щирість, і ми можемо один одному висказати, що було не так, і працювати над цим. Я не здивувалася, бо Інна содержанка. Якщо зайти в Google, вбити, як виглядає содержанка? Це буде фотографія Інночки. Мені тебе, чесно, шкода. Не треба мене жаліти, в мене все класно, в мене все супер. Дай Бог, щоб у тебе і далі було супер. Паша пообіцяв мені, що він надалі буде завжди підтримувати і заступатися за мене. Він вибачився, тому я пробачила. Ну, дівчата, мені прикро, що ви оцінювали нашу сім'ю, там, де лише Паша і я. А в нашій сім'ї ще є донечка, і в мене дуже хороші з нею стосунки. Вспомнила. Згадала вона про дитину. Ти опозорила просто свою донечку на цьому шоу, бо ну, ти йшла... Ну так не говори, так вже ну, не говори. Казала... Ні, закрий рот! Ти йшла на закрий шоу, рот! Я суперродина! Закрий рот, все. Чого ж ти, красотка, мені тепер рота затикаєш? Треба було затикати рота своєму Паші перед тим, як, знаєш, він нам в спальні там розказував про ваші тройнічки. Про то, що кине тебе, якщо ти перестанеш з ним... Ну, дівчата, огомоніться. Якщо ви заздрите, то замовте собі якогось чоловіка, який вас задовільнить ваші всі бажання і фантазії в сексі, і закрийте просто рот. Як можна бути такою однобідною і навіть не прослухатися, і не побачити, про що ми тобі говоримо? Або вона сліпа, або вона дурна. Час Діани побачити, які оцінки отримала їхня родина. Дивимось, що там в мене. Гостинність. Угу. Олександра та Віктор – 2 бали. Хай скаже спасіба, що поставила їй 2. А за що тобі було класти вищу оцінку, якщо твій чоловік навіть не вийшов з нами привітатися? А що він повинен? Красну дорожку тобі? Ні, він міг сказати, друзі, хоча б, дівчата, заходіть, я зараз, хоча б що. Ну, мені нормально, що він їх не зустрів. Ну, сидить, ну, хай займається своїми справами. Закінчить, поздоровкається. Інночка та Павло, ось, 4 поставила. Мені сподобалась вас гостина, мені сподобалось, як ти нас пригостила, замовила доставку. Ти і... У Марини не сподобались брати. Вона не казала, що вона виготовлює. Вона зразу була чесна і сказала, що користується доставкою. Ти що, прикалуєшся? Ти мені там стояла. Тут ти кажеш, та ні, нормально. Ліцемірка одним словом. Пішли ви всі до дупи. Можливо, оцінки за добробут потішать Діан. Ну що ж я сказати? Що я могла від них чекати? 3 змії під колодні. 1 добробут. Це, каже, жінка-содержанка. Жінка, як ти завидуєш, що чоловік тебе не підтримує. Це нормально, коли чоловік може тебе підтримати і заробляти. Так, да, і кинуть тебе, якщо ти не даш йому сексу. Звісно, 100%. Ну, от як ти не говоримо. Інна мені заздрить.
Я розумію, що вона хоче стати таким блогером, як я. Але в неї кишка тонка. Саша поставила мені 3. Тому що, не дивлячись на те, що у вас такі фінансові достатки, це у вас зйомна квартира, плюс, якби, да, добробут входить і порядок, а я, вибачте, після твоїх гостей носки викинула в мусор, тому, я б тобі нові дала. Краще буду королевою в срачу, ніж служанкою в чистоті. Я щаслива, в грязі, мені нормально. Так, стосунки. Інна, хто-хто, ну тобі 2 мені ставити, ну це п***ць, якщо чесно. У нас хоча б, ну, справжнє кохання, понімаєш, а не тільки ото і все. Кому що болить? Той про те кричить. Чомусь русалка знову незадоволена. Мабуть, Андрій погано працює, не знаю. Ви взагалі не суперродина. Ви ведете себе реально просто як підлітки в 11 класі, у яких гормони зашкалюють. І оце він кричить, ти кричиш, він кричить, ти кричиш. Все, це як діти малі якісь. Я згодна. Ми різні. Я живу в реальному світі, а вони живуть в 1900... В якому там році ті? Динозаври ходили. От тоді вони живуть. Ну ви просто старі, у вас вже все, ну... Ні, старі, де ви в стосунках 20 років, у вас там немає не кохання. У вас немає оцих, ти розумієш, емоцій. Якщо в тебе знайдеться час поспілкуватися зі своїм чоловіком, між тим, як ти пиляєш нігті, можливо, ти зрозумієш, як це справжнє спілкування. Знаєш, ти її слово, воно тобі 10. Вона не вміє чути. Уже пора подорослішати. Ти хоча б послухай, що тобі, може, знаєш, корисно щось можна винести з цього. Їй не цікаво. Слухай, ну це не є нормальне спілкування. Тебе ну, взагалі ви... чоловіка дала, слухай, не цікаво. Ну він у мене був 14 років. Який він був? Кращий захист – це напад. Слухай, ну у кожного своє нормально. Для нас це понятно. Було ненормально, тому що ви принижували один одного в присутності ні. нас. Взагалі не було ніяких образ. Для мене принижування – це коли чоловік каже, якщо, що в нього він є… Він тобі закривав рот біля нас, сказав, хай слухай, закривай. Він мужик, хай закриває. А якщо б зі мною була дія, дійсно, родина моєї мрії, мені б дійсно було якось образливо, що, блін, такі низькі оцінки. Ну ми з ними просто різні світи. Ось вони мурахи, а я мурахоїд. Все. Що, дівчата, моя черга? Подивлюся, що ви мені там понакладали. Давай. Я вважаю, що ми реально суперродина. І я не переживала за оцінки, бо я була впевнена, що у мене будуть класні високі бали. Що поставили учасниці родині Олександри за гостинність? А чо? Нормально. Нормально. Добрі, класні оцінки в тебе. Класно все, смачно, приємно, пахло класно. Все нормально було. Спорити нема з чим, давайте далі. Давай. Господи. А ось як конкуренти оцінили добробут родини Олександри. Ми в смислі прям один. Чоловік домогосподарка, це чому домогосподарка? Він мені допомагає у всьому. Ми не про стосунки, ну, ми не про добробут, тому що ви навіть не знаєте, що таке добробут. Коротше, Марина, давайте мені не будеш розповідати, що таке добробут, і що дай мені силочку на Вікіпедії, що таке добробут. Во, молодець, Марина. Ой, а ці подружки на дивані сиділи двоє і заступались. То Марина за Сашу, то Саша за Марину. Ну, мені було це смішно. Я вважаю, що в тебе все добре, все класно, в тебе своя... квартира, у вас класна родина. Не заступитися було неможливо. В неї класна родина, а вони її топили. А чи задовільнять Олександру оцінки за стосунки? Я в шоці, якщо чесно. Тобі, Марина, дякую за 5. Для мене те, що робить чоловік Саші, це подвиг. Сидіти з 2 дітьми, ну хто може похвалитись таким? Інна та Павло покласти один. Чому? Бо я не показала, не розказала про наш секс? Ну, я рахую, що це не справжній чоловік, тому що він себе не проявляє фінансово, ну, і там немає його думки. Ну, Вітя гарний тато. Тобто, тупо для них важливо тільки бабки. Гроші, гроші, бо він не заробляє. Є речі важливіші, ніж гроші. Покажи мені хоч одного мужика, який буде з дітьми справлятися так, як справляється мій Віктор. Твій Паша міняв памперси, він, я не знаю, заплітає косички твоїй донечці. А їй не потрібно косички заплітати. Слухай, ну, якщо потрібно. А якщо потрібно, то він Паша... це зробить. Але він не буде це робити так, як твій постійно, і не мати своєї думки в сім'ї. Вітя тряпка, тому що він не може постояти за свою сім'ю. Саші просто кола правда в очі.
Вони просто не розуміють, що Вітя для нашої родини робить не менше, ніж я. Неважно, в кого гаманець. Мій чоловік – це моя єдина підтримка і опора в моєму житті. У мене більше немає нікого. І в нього так само. Він раді мене пожертвував своєю кар'єрою. Зараз так, не завжди так буде. Діти не завжди будуть маленькі. Менший піде в садок, і він тоді піде на роботу. Тому зараз такі оцінки. Коли буде краще, то тоді і оцінки будуть інші. Якби не він, ми би не мали все те, що ми маємо зараз. І неважливо, хто з нас заробляє, чи він, чи я. Він мені дав цю змогу. Але все можуть змінити 10 балів симпатії, які кожна родина віддасть комусь із конкурентів. Учасники виставили свої оцінки у 3 категоріях. За попередніми результатами, у лідерах родина Марини. У них 34 бали. На 2 місці – родина, де чоловік у декреті. У них 29 балів. У родині Інни 3 місце і 23 бали. А безтурботна родина на останньому місці із 22 балами. Залишилось виставити останню оцінку, яка і визначить переможця. Кожна учасниця має віддати 10 балів родині, яка, на їхню думку, заслуговує на перемогу, не дивлячись на нестачу балів у інших категоріях. Тому шанс перемогти має будь-яка з родин. За мить до зали увійде представник родини, яка перемогла по балах. Я оце ж стою, настроєння підпортили мені, в голові у мене поїзд Київ-Мукачев. Почалося таке хвилювання. Я дуже сподіваюся, що зайдуть мої діти і перемога буде за нами. Я уявляла вже в своїх фантазіях, що це підходить мій Паша, дарує мені квіти. Мені навіть на секунду здалося, що він бере мене за руку. Я розтірялася просто. Я тільки думала, що, типу, боже, як він сам з ними приїхав взагалі? Мам, ми супер родина. Ти віриш в це? Ні? Не віриш? Ура! Я дуже рада. Я дуже тебе люблю. Я тебе. Я дякую тобі за те, що ти в мене є. Ти в мене справжній чоловік. Для мене Вітя – підтримка, опора. Він для мене мій всесвіт. Чесно, дівчатки, мені дуже приємно. Я з дитинства мріяла створити свою родину. Я її створила, і сьогодні про це дізналася вся країна. Час дізнатися, як же розподілилися бали симпатії. Це вам. Бали симпатії. А 10 балів симпатії я віддаю родині Саші і Віті. В цій родині є тепло, затишок, любов. Проект «Моя суперродина», то я і побачила, що дійсно ви є родина. Для мене був ерор в цей момент. Тому що я думаю, ти 5 минут назад мені інше говорила, а тут ти мені віддаєш бал симпатії. Мені, звісно, було приємно, але я цей момент не зрозуміла. Родині Інни та Павла 10 балів, а симпатії віддала Діана. Бо Інна хороша мама, її стосунки з донькою мене підкорили. Родині Марини 10 балів віддала родина Саші та Віктора. Для мене дуже близькі їхні сімейні цінності, мені дуже подобаються їхні стосунки, тому, звичайно, я бал симпатії віддаю їм. Я розуміла, що ми з Андрієм не отримуємо ті десятки, тому що ми з Андрієм не такі, як всі. Ми з Андрієм прийшли на проект для того, щоб показати, які ми все ж таки класні. Ви дійсно гідні цієї перемоги. Молодці! Клас! Наступного тижня за звання «Суперродина» змагатимуться. Інтернаціональна родина в очікуванні малюка. Я також вагітний, як і Альона. Які ознаки початку пологів? Складки і відходження води. Я можу вже курси давати по вагітності. Родина, яка фанатіє від села. Село – це саме краще, де можна жити сім'єю. Ось мої гуси. У мене є ще бройлери, ще є кролики. Як в цьому можна жити? Родина сексологині, яка знає, як надихнути чоловіка заробляти більше. Чоловік почав заробляти вдвічі більше. Та родина, де чоловік майже вдвічі молодший за дружину. Моєму чоловікові 29 років.
Все-таки він друг моєї доньки. Це шок-контент. Коли рядом з тобою молодий чоловік, ти не маєш права бути бабкою. Не пропустіть!